Ми намагалися, щоб кожен музей привіз якусь свою сторіночку. У Великих Коровинцях Чуднівського району зберігається одяг найбільшої людини у світі. Леоніда Стадника, який народився в селі Подолянці Чуднівського району. Черевики його. Такого розміру навіть не існує. Якщо людина була 2 метри 57 сантиметрів зросту. З Ємільчиного привезли особисті речі та концертні костюми Ніни Матвієнко, які народна артистка подарувала місцевому музею. В Ємільчинському народному музеї є відділ свій окремий. Це дот-напівканонір. Це із укріп районів Великої Вітчизняної війни. Надзвичайно цікаві. Їдуть туди з усього світу подивитися, як там 12 кімнат, як жили, могли кілька місяців в укріп районі солдати вести оборону. Олевщина презентує унікальні речі з археологічних розкопок. Окрім двох пані у автентичних костюмах, у Логинах мають ще й іншу приманку для туристів. Це стіл, дошка, де дві миски з двома чопиками, наливався ще до війни. Борщ в одну миску, в другу каша, і так їли на полісці з таких от стіл миски. Цей раритетний експонат з Лугин привезти не змогли, як і коштовне каміння з Хорошівського колишнього Володарсько-Волинського музею коштовного каміння. У районі залишилося ще дещо, заради чого туди варто приїхати. Це Михайлівська церква в селі Краївщина, друга церква також. Поруч це кам'яний брід і дзвіниця Михайлівської церкви. Це три національного значення. Також є два парки. Один із них називається поки що Кутузівський. Що стосується людей, які колись проживали, мали маєтки, наприклад, ті самі Трубецькі, Кутузов. Виробами своїх рукодільниць до сьогодні пишаються краєзнавці Коростишівського району. Це 20-30 роки 20-го століття наших майстринь коростишівських, які, ну, дійсно, як я говорить Людмила Григорівна, унікальні. І ці традиції, що характерно, передаються іншим майстриням. Дивосвіт Трипілля, ще не створений музей у селі Городському, вже має повну експонатів. Президентський грант на його створення виграла юна краєзнавиця. Простими жителями села були знайдені залишки кераміки, залишки скульптури, залишки житла. Жіночі статуетки, вони виготовлялися в ритуальних цілях культових. При замішуванні глини в глину додавали зернятка. На 1000 жіночих статуеток лише одна чоловіча. З цікавинками музею в Житомирщині у Домі української культури, що на Великій Бердичівській, можна познайомитися впродовж кількох днів, включно до 1 жовтня. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.